Мої вітання усім глядачам телеканалу М-Студіо. На календарі 4 березня, середа. Вже за мить пропоную дізнатися про головні події доби. Не пропустіть! Без паніки – заходи проти коронавірусу. Автобусні зупинки – життя з комфортом. Чутки виправдалися. Прем'єр-міністр написав таки заяву про відставку. Президент Зеленський кілька годин тому на засіданні фракції «Слуг народу» вже представив кандидатуру нового очільника уряду. Денис Шмигаль – нині віце-прем'єр та міністр розвитку громад та територій. Закарпатські депутати відстояли область, об'єднання з Львівщиною не буде. Про це йдеться у відповіді Офісу президента України на звернення депутатів Закарпатської обласної ради з питань внесення змін до Конституції щодо децентралізації. Нагадаємо, наприкінці грудня 2019 року депутати Закарпатської облради звернулися до президента, Верховної Ради, Кабміну, а також нардепів від області щодо реформи адміністративно-територіального устрою України. Йшлося про зміни, які передбачав проект закону про внесення змін до Конституції України. Зокрема, документом передбачалося скасування районів та натомість утворення округів. Відповідно, замість 490 чинних мали намір утворити 102 нових. При цьому законопроект не містив ані переліку назв, ані переліку областей. Саме це й призвело до поширення твердження, що Закарпатську область мають намір об'єднати з сусідньою Львівською. Подібний адміністративно-територіальний переділ депутати Закарпатської ради вважали неприпустимим, про що, серед іншого, йшлося у тексті звернення. Втім, як зауважили в Офісі президента, у відповіді на дане звернення згаданий проект закону було відкликано 17 січня 2020 року. Дізнатися про коронавірус у день народження. Саме це сталося з чернівчанином, який разом із дружиною поїхав до Італії та підхопив там інфекцію. Чоловіка шпиталізували, а от жінка, яка почувається цілком здоровою, хотіла пересидіти інкубаційний період удома, але не вийшло. Сусіди під будинком інфікованого коронавірусом чоловіка вимагають госпіталізувати дружину хворого. Погрожують вдатися до радикальних дій. На офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я оприлюднили такі дані. Станом на 4 березня 2020 року у світі зареєстровано 93 160 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них майже 3200 летальні. Одужало вже понад 50 тисяч осіб. На території Європи у 34 країнах зареєстровано 3365 хворих на COVID-19 та 85 летальних випадків. У Італії найбільше – понад 2,5 тисячі, у Німеччині – 196, Франції – 212, Іспанії – 151, Великобританії – 56, Хорватії – 9, Австрії – 18, Росії – 3, Фінляндії та Греції – по 7 хворих, Швеції – 24, у Ізраїлі – 12, Швейцарії – 307, у Грузії, Азербайджані та Румунії – по 3, Норвегії – 33, Нідерландах – 28, Данії та Бельгії – по 8, Чехії – 5, Португалії – 2, Ісландії – 18, Сан-Маріно – 9 і по одному випадку у Монако, Північній Македонії, Естонії, Вірменії, Ірландії, Литві, Андорі, Люксембургу, Білорусі та вже й в Україні. Що про ситуацію навколо коронавірусу думають закарпатці, дивіться у сюжеті. Знають про перший випадок захворювання на коронавірус в Україні, виявлений на Чернівеччині, але не панікують. Така позиція пересічних закарпатців. Я вважаю, що ця ситуація надзвичайно сильно роздута і не потребує аж такого розголосу. Це більше, як на мене, політичне зараз таке розганяння і страчення людей. Що лікарі і в тому числі інфекційна лікарня робить все для того, щоб було, якщо такі випадки будуть, хворі ізольовані, всі готові, все нормально. В цьому так званому роздутому ті теорії, яка зараз є, якоби пандемія, да, треба враховувати, що це ряд фармацевтичних, на мою думку, компаній проводить таку акцію, щоб збільшити кількість відповідно щеплень чи інших медичних препаратів. Люди знають про заходи, які слід вживати, аби уникнути інфекційної хвороби. Коронавірус, да. Чесно кажучи, не вживаю ніяких заходів. Це все паніка, я вважаю. Непотрібні речі роблять, люди роздувають ту проблему, якої насправді немає. Просто частіше треба мити руки і не бути в таких приміщеннях, де дуже багато людей, старатися відходити. Якщо не маєте можливість, таке не робити. Ну, більше на свіжому повітрі та й все. Від коронавірусу
Напевно, як від звичайного грипу, напевно, треба оберігатися. Потрібно просто елементарні правила гігієни, миття рук. Відповідно, при перших симптомах звертатися у лікарню. Бажано викликати лікаря до себе, щоб не контактувати з більшою кількістю людей. А так, смертність від коронавірусу не є високою, близько 1%, не потрібно. У нас більше людей від звичайного грипу помирає від туберкульозу, від СНІДу, від гепатитів і тому подібне. Так що переживати завчасно немає. Я вважаю, що далеко ні, але границю хоч перекрили. Хоч границю перекрили щось, але їх взагалі не треба було пускати. А от діями обласної влади у цьому напрямку більшість закарпатців не задоволені. Решта просто про вжиті ними заходи не знають і навіть не чули. Наша держава в цілому працює хаотично в цьому напрямку. Дуже велику паніку посіяли, так як в цілому світі насправді, але могли би трошки це робити більш таким способом, який би був доступніший для нашого, ну, для населення, так, щоб більше повідомляли про якісь заходи такі, які дійсно треба робити, а не паніку сіяти, там закривати когось на карантин, тому що хтось приїхав за кордону. Ну, це теж неправильно. Якщо вже так робити, тоді вже може давайте всі не будемо ходити на роботу, не будемо нічого робити. Я вважаю, що недостатні заходи в плані інформування населення саме, що небезпечно, що не безпечно. Не знаю, тому що достатньо інформації про дані не знаю. Не дуже вона вживає, але я сподіваюся, що вона прийме всі міри. Ну, та приготовили там всі інфекційні ті заклади для народу. Думаю, що є лікарство вже якесь для нього. Думаю, що наші справляться, закарпатці. Не є достатній рівень забезпечення, на мою таку відповідну думку, тому що це все зводиться виключно до переведення чистих бумажок і паперів. А конкретних дій, які б бачили, абсолютно їх немає. Від обласної влади однозначно, об'єктивна ситуація, треба конкретно рішучі дії вжити, щоб, звичайно, порушити права і свободи, існуючі в межах Конституції і законів України, щоб реально чіткий план дій, як на митниці, як відповідно в публічних заходах, щоб не допустити поширення цих відповідно вірусних або інших захворювань на території Закарпатської області, яка має межування із відповідними державами, сусідами. Варто зауважити, що минулого тижня на останньому брифінгу, проведеному в Закарпатській ОДА, озвучили обіцянку Міністерства охорони здоров'я відправити на Закарпаття партію тестів на виявлення COVID-19 та облаштувати місця обсервації у медзакладах різних районів краю. Проте офіційного підтвердження інформації так і не надійшло. Журналісти М-студіо обдзвонили районні адміністрації краю, щоб почути, чи надав наказ виконуючий обов'язки голови ОДА пан Гетьманенко облаштувати обсерваційні приміщення у районах. Однак у переважній більшості РДА про ситуацію говорити не схотіли або удавали, не розуміють, про що мова. Мені тут підказують, що зверніться, будь ласка, вам номер телефона, там, наш сектор цивільного захисту, була якась протиепідеміологічна комісія, яка зараз цим займалася. Не беруть трубку. Ні, ви не по темі звернулися, а чому до мене подзвонили? Ну, ми зателефонували у приймальню, нам сказали звернутися до вас. Ні, ви не по темі звернулися, ви зверніться, є виконуючий обов'язки голови державної адміністрації, або є секретар тимчасової робочої групи Бокутей Василь Сергійович. Чесно кажучи, я не уповноважений надавати дану інформацію, це зверніться до керівництва районної державної адміністрації. За погодженням виключно виконуючого обов'язки голови я вам можу надати. Угу, я зрозуміла. У частині адміністрації, коли почули, що саме запитують журналісти, кидали трубку. Доброго дня. Доброго. Це вам телефонують із телеканалу М-студіо. Алло, ну ще раз секунду, буквально. Це вам телефонують із телеканалу М-студіо. Так. Ми робимо сюжет про те, наскільки Закарпатська область в районах підготовлена до коронавірусу. Чи створені якісь обсервації? Чи могли б ви нам надати таку інформацію? Алло? Алло? Да-да. Алло? Алло-алло. Наразі із заходів триває температурний скринінг на КПП області, а всім необхідним для прийняття таких хворих забезпечена лише обласна інфекційна лікарня. Практично всі респонденти висловили бажання не сподіватися на чудо, а посилити дії обласної влади, аби уникнути поширення вірусу на Закарпаття. Ну і нагадаємо, відповідальність за створення обсерваційних місць, проведення необхідних заходів, відповідальність голови ОДА та його заступників, принаймні у цьому не на камеру, нас запевнили в одному з районів.
Перший випадок захворювання коронавірусом зафіксували і у Польщі, у місті Зеленогура, що на заході країни. Інформацію вже підтвердили у тамтешньому МОЗі. Ім'я зараженого поки що не розголошують. Відомо лише, що коронавірус до Польщі він привіз із Німеччини. Нині, за твердженнями лікарів, пацієнт у шпиталі і почувається добре. В Ужгороді з аптек розкупили усі медичні маски. Аптекарі зазначають, що основний виробник і постачальник медичних масок – це Китай. Тож через спалах коронавірусу в Піднебесній маски припинили відправляти ще з минулого року. Відтак, вже за 2 місяці запаси медичних масок в аптеках вичерпались. Маски можна відшукати тільки в інтернет-магазинах, однак в рази дорожче. Закарпатці намагалися перевезти через кордон близько 4 тисяч медичних масок. Перемістити та перепродати винахідливі українці намагалися на кордоні з Румунією. Прикордонний патруль виявив знахідку вночі поблизу кордону. Це були 5 поліетиленових пакунків, у яких знаходилися одноразові медичні маски. Всього було вилучено 3650 штук медичних масок. Кримінальна екскурсія. У Захоні затримали туристичний автобус повний сигарет. Український автобус з 20 пасажирами та 3 водіями перетинав КПП Чоб-Захонь. Утім, угорські митники під час детального огляду транспортного засобу знайшли 1800 пачок контрабандних сигарет «Вінстон». Цигарки були у схованках за моторним відсіком автобуса. Водії автобуса визнали, що провозили контрабанду. Відповідно, проти них було порушено справу у вчиненні бюджетного шахрайства. Сигарети на суму 1 500 000 форентів вилучено. Словаччина встановить камери для розпізнавання номерів автівок на кордоні із Закарпаттям. Відеокамери мають автоматично розпізнавати реєстраційні номери транспортних засобів, ідентифікаційні номери вагонів та транспортних контейнерів на прикордонних переходах. Зокрема, про це повідомляє словацький журнал державних закупівель. Йдеться про закупівлю камер вартістю 898 тисяч євро. Їх планують встановити на КПП Вишні-Нємецьке Ужгород, Обля, Малий Березний та залізничних переходів Чиярна над Тисою та Матьовце. Тендерні заявки мають бути подані до 6 квітня. За останні 4 роки в Ужгороді встановили 31 нову автобусну зупинку та відремонтували більшість старих. Цьогоріч у керівництва міста плани амбітніші – облаштувати ще 30 комфортних зупинок. З інформаційними табло та вай-фаї досі ж ужгородці мокли під снігом та дощем, бо не мали де сховатися, чекаючи на автобус. Ужгородці вже не мокнуть під дощем чи снігом, бо очікують міські автобуси на комфортних зупинках, а головне – із дахом над головою. Тільки за останні 3 роки їх встановили 31. 10 коштом міської ради, інші – за гроші інвесторів, переважно рекламних агенцій. Тож і використовують їх за сумісництвом у підприємницьких цілях. Є в Ужгороді і розумні зупинки з електронними табло, які сповіщають пасажирів про час відправлення і прибуття автобусів. Є 5 автобусних зупинок, які ми називаємо розумними зупинками, тому що вони облаштовані електронними табло, роздається Wi-Fi безкоштовний, є точки для підзарядку телефонів та дуже зручні для пасажирів. Ужгородці задоволені кількістю та якістю міських зупинок. Кажуть, за останні роки відчули суттєві зміни. Зараз провелись ремонтні роботи, і тому, от, як тут видно, досить гарно виглядають і зроблено добре, доволі, я задоволена. Пішли зміни, що роблять зупинки, роблять їх гарними, відремонтовують старі, роблять нові. Можемо присісти, можемо спрятатися від дождя, можемо присісти собі. А то приходили з роботи додому і стояли, чекали автобус при всяких непогодах. Все дуже добре. Ужгород за рівнем комфорту впевнено і стабільно наближається до європейських міст. Тут усі маршрутки оснащені GPS-маячками, за допомогою яких містяни можуть відстежувати їх пересування. Крім того, обласним центром курсують 20 нових автобусів із безкоштовним Wi-Fi. Діє мобільний додаток із розкладом руху маршруток. Влада не забула і про старше покоління, яке віддає перевагу звичним табло із необхідною інформацією. Подібні інформаційні афіші торік встановили на 31 зупинці. Міській раді облаштування табло із розкладом руху обійшлось у 49 тисяч гривень. Значна частина пасажирів може закачати мобільний додаток, розклад in.ua і так само постійно мати під рукою розклад руху всіх автобусів.
Одна сучасна зупинка із дахом над головою та лавицями коштує понад 100 тисяч гривень. В обласному центрі треба встановити їх ще майже 50. Ужгородський міський голова Богдан Андріїв запевняє, більше половини таких комфортних і зручних зупинок облаштують цьогоріч. Ми плануємо цьому році ще 30 також облаштувати. Це особливо в цих місцях, де ми провели капітальний ремонт доріг, для того, щоб вже була повноцінна дорога і відповідно була якісна зупинка, для того, щоб пасажирам, які очікують транспортні засоби, була можливість сховатися від дощу чи від снігу, чи десь там, наприклад, в літній період від сонця. А ще у цьому році на усіх зупинках планують встановити інформаційні табло із точним часом прибуття і відправлення автобусів. На Виноградівщині поширюють чутки про закриття ДНЗ «Веселка», що у селі Велика Копаня. Та насправді вони не відповідають дійсності. В цьому наших журналістів запевнили як в сільській, так і в районній раді. Кому потрібно, що стало прецедентом для такого роду чуток та для чого хтось їх поширював, розбиралися наші журналісти. Відеозвернення до жителів району, яке опублікував в мережі Фейсбук житель Виноградова Сергій Волошин, викликало справжній резонанс. Користувач мережі повідомив, що один з двох садочків Великої Копані закриють. Тож в своєму відео батьків малечі він підбурював до акції протесту. Я не розумію, чому ви, батьки села Велика Копаня, не хочете мати дитячий садок в селі Велика Копаня. На даний час ви, мешканці села Велика Копаня, маєте піднятися. Зберіться, зробіть активну акцію проти цього всього. Ідіть до голови села, спитайте його про це все. Працівників самого ДНЗ чутки про закриття садочка, м'яко кажучи, здивували. Такої інформації у нас немає, ніхто нам такої не надавав, що його закривають. Я сама була в шоці від того, і всі ми в місті, як ми то прочитали. Ми не знаємо, звідки така інформація. Нам таких ніхто ніяких указівок не давав, що його закривають. Інформація про можливий продаж ДНЗ неправдива, так прокоментував ситуацію сільський голова села Велика Копаня. Можу завірити і жителів села Велика Копаня, і всіх, які переживають за садочки, ніякі садочки не передаються, і навіть і в думці не було цього. У садочки кожен рік фінансування проводилося від мільйона до півтора. Кожен рік. І такої думки і чисто юридично і фізично не могло бути, щоб садочки продавати. Чи може хтось хотів розпіаритися, чи може якісь політичні амбіції у когось є. За його словами, прецедентом для таких чуток, очевидно, стало те, що напередодні Нового року під час перевірки в садочку знайшли кілька порушень протипожежної безпеки, яку проводили працівники ДСНС. ДСНС у Закарпатській області подало на виконання цього припису у Закарпатський окружний адміністративний суд. Прийшла ухвала про відкриття виконавчого провадження, яка є в єдиному державному реєстрі, і відповідно деякі особи розкрили цю ухвалу, виявили і, я так думаю, вирішили зробити собі, попіаритися. Для того, щоб усунути недоліки, потрібні кошти, та це питання вирішить найближчим часом, запевняє голова села. Затримка була пов'язана з тим, що завідувачка ДНЗ про припис вчасно не повідомила органи влади. Варто також додати, що до Нового року ДНЗ знаходився на балансі сільради, а вже з 1 січня 2020-го перейшов в управління Центру з обслуговування освіти Виноградівського району Виноградівської райради. Основними недоліками, які були у приписі, це є сигналізація, встановлення сигналізації нової і обробка криші деревини протипожежними засобами. Ми з депутатами вирішили, що на ближайшій сесії буде виділено кошти в сумі 25-30 тисяч для допомоги садочку. Основну суму, я так думаю, буде виділятися через районну раду, через Центр обслуговування закладів освіти. Більше того, Центр з обслуговування освіти Виноградівського району в межах кошторису додатково спрямує кошти на оснащення садочка «Веселка» засобами протипожежної безпеки. Тим часом судове засідання перенесли, щоб дати можливість садочку усунути недоліки, зазначені у приписі. Фінансові зобов'язання взяв на себе Центр з обслуговування освіти Виноградівського району.
За нашою інформацією, Центр з обслуговування закладів освіти Виноградівського району звернувся з клопотанням до суду щодо перенесення засідання та взяв на себе фінансові зобов'язання щодо усунення недоліків, які були вказані в акті. Тож, як запевнили представники влади, днями питання вирішать. Єдине, чого не розуміють, навіщо комусь знадобилось нагнітати ситуацію в районі і поширювати неправдиві чутки. Адже дитсадок як працював, так і працюватиме далі. На Закарпатті за добу рятувальники ліквідовували дві пожежі у житлових будинках. На щастя, жертв та травмованих внаслідок пожеж немає. У селі Бронька Іршевського району в двохповерховому будинку загорілося перекриття біля димаря. Власник помешкання прокинувся від запаху диму, викликав рятувальників і почав самотужки гасити вогонь. Справу продовжили бійці 5-ї державної пожежно-рятувальної частини, які остаточно ліквідували пожежу о 6:40 ранку. Полум'я знищило прикриття на площі 2 квадратних метра, а також 2 квадратних метра підлоги. Близько 15:00 рятувальники отримали виклик до села Гетиня Виноградівського району. Пожежа виникла в кімнаті житлового будинку 76-річного пенсіонера. На місце події виїхало відділення 6-ї державної пожежно-рятувальної частини. Утім, ще до його прибуття місцеві мешканці підручними засобами ліквідували загорання. Вогонь встиг знищити побутову електротехніку та частину домашнього майна. З ножем на сусідку – криваві розбірки у будинку престарілих в Угорщині. Прокуратура угорського міста Нірадьгаза завершила розслідування резонансної справи, що сталося у будинку престарілих у сусідній із Закарпаттям області Сабулч-Сатмарберах. Як зазначається, пацієнтка закладу двічі встромила ніж у шию іншій жінці. Обвинувачена вважала, що остання є винною у смерті її подруги, яка померла від хвороби, і вирішила помститися. 22 серпня 2019 року вона зайшла на кухню соціального закладу і взяла ніж із лезом понад 10 сантиметрів. Пізніше ввечері жінка потрапила до кімнати жертви, яка вже відпочивала, нанесла 2 удари. Потерпіла зуміла вибігти із кімнати, а один з працівників відібрав ніж у обвинуваченої. На щастя, пораненій жінці вдалося врятувати життя. Нападницю експертиза визнала розумово неповносправною і такою, що потребує примусового лікування. І нині, за клопотанням прокуратури, вона знаходиться у психлікарні. Більше 25 питань порядку денного обговорили на засіданні сесії Хуської районної ради. Серед них – бюджет, медицина, освіта та кадрові зміни. Що саме викликало найбільше обговорення, дізнавайтеся із наступного сюжету. Розпочалось сесійне засідання доволі незвично. Відразу були внесені зміни до порядку денного. Тема – оцінка роботи Хуської районної державної адміністрації. У зв'язку з розбалансованою бюджетною та кадровою ситуацією у Хуському районі та невизначеністю з питанням призначення нового голови РДА, депутати звернулися до керівництва країни, Офісу президента. Щодо вжиття невідкладних заходів, цю пропозицію підтримали більшість депутатів. Все ж таки не допрацьовують належним чином в адміністрації. Можливо, це з об'єктивних причин, можливо, суб'єктивних. У нас зараз провалена робота по реалізації, підготовці проєктів, які би могли фінансуватися за рахунок Державного фонду регіонального розвитку. У нас немає перспективи і бачення по реалізації використання коштів по дорожньому фонду. У нас немає чіткої стратегії по розподілу наших вільних залишків освіти. Освітньої субвенції коштів місцевого бюджету на реалізацію і вирішення тих чи інших питань. Після цього депутати продовжили розгляд питань порядку денного. Як зауважив голова Хуської районної ради Юрій Іванчо, для району зараз залишається в пріоритеті реалізація багатьох реформ – освіти та медицини в першу чергу. В контексті розвитку, в контексті розвитку економіки, культури, управління, структури, всі питання є надзвичайно важливими. Досить велика зацікавленість, ви бачите, що було і призначення нового керівника, тобто директор центру вторинної медичної допомоги імені Віцинського Остапа Петровича представив Михайло Михайлович, який виграв конкурс. І питання відносно багатьох програм. Є внесені і нові програми, особливо ті програми, які торкаються насильства в сім'ї. Також депутати внесли зміни і до складу постійно діючих комісій для підвищення ефективності їх роботи.
Депутатський корпус був незадоволений роботою окремих голів комісії, зокрема неявкою на засідання президії, неявкою на засідання безпосередньо комісії, не очолювання роботи комісії, зокрема майнова комісія нещодавно працювала і голова не з'явився неодноразово на засідання такої комісії, у зв'язку з чим було прийнято рішення про внесення змін до складу комісії, зокрема щодо її голів. Це питання стосувалося бюджетної комісії, майнової комісії, земельної комісії і освітньої. Зміна голів комісії регламентована тим, що загалом голови комісії, які були очільниками попереднього разу, не виконували у повному обсязі свої функціональні обов'язки, позаяк були відсутні на засіданні комісії. Коли збиралася комісія, не давали належну оцінку тим чи іншим викликам, які формувалися на той період часу. І тому я думаю, що з цими викликами, які на даний час є у реформі охорони здоров'я, реформа освіти, загалом у галузі, дорожній галузі, це більш дасть динаміку роботи і комунікації представницького органу із органом виконавчої влади. Депутати офіційно затвердили керівника Хуйської центральної районної лікарні імені Остапа Віцинського, який пройшов відповідні конкурси. Ним став Михайло Пристая. Також були затверджені необхідні бюджетні коригування для забезпечення заробітними платами бюджетних установ району та наповнення низки соціально важливих програм. На цьому порядок денний був вичерпаний. Рятувальники Закарпаття просять утриматися від походів у гори. 4 та 5 березня на високогір'ях області утримається значна сніговинна небезпека. У зв'язку із цим рятувальники області закликають громадян утриматися від походів у гори, адже будь-яка із них може завершитися трагічно. У тому випадку, якщо люди ризикують своїм життям, то їм радять зареєструватися у найближчому підрозділі рятувальної служби, зібрати у дорогу теплі речі та альпіністське спорядження та при можливості йти у похід лише із досвідченими людьми. У Сумах вівчарка прийшла на допомогу господині, що впала у льох. Жінка спускалася у погріб по консервацію, стара драбина зламалася і пенсіонерка зірвалася. 2 години просиділа у ямі 3-метрової глибини. Як тільки не кричала, ніхто її не чув. Окрім улюблениці собаки Баффі, собака побігла за донькою потерпілою, що вже виходила з двору на роботу. І гарчала, і гавкала, робила все, щоб показати. Треба повернутися. І так і привела доньку прямісінько до льоху, після чого рятувальники витягли жінку на поверхню. На цю мить у мене все, і вже завтра дивіться про таке. Вчитися легко. Способи мотивації. Освітній простір. Ініціатива молоді. Таким був інформаційний випуск новин середи. У студії працювала Світлана Бабуцька. Дякую за увагу. Приємного вечора. Побачимось уже завтра.